Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко. Наступні 20 хвилин запрошую вас на рандеву. Сьогодні у мене в гостях гість, якого часто називають білою вороною під куполом. Я маю на увазі людину, яка потрапила у Верховну Раду завдяки вашій симпатії і співчуттю, яке вона пережила під час Революції Гідності. Народний депутат, позапартійний, але член фракції «Народний фронт» Михайло Гаврилюк. Сьогодні у рандеву. Гість рандеву Михайло Гаврилюк. 36 років, народний депутат України, член фракції «Народний фронт», боєць добровольчого батальйону «Золоті ворота», доправляє гуманітарну допомогу на схід України. До 2008-го їздив до Росії на заробітки, працював виконробом. Немає повної середньої освіти, під час Революції Гідності був роздягнений та жорстоко побитий спецпідрозділом «Ягуар» в 10-градусний мороз. У суді пробачив своїх кривдників та не став наполягати на суворому покаранні. Засновник благодійного фонду свого імені, розлучений, має сина. Добрий вечір, я рада вас бачити. Доброго здоровічка, я дуже радий вас бачити. Скажіть, ви були, я так розумію, трохи зашарілі, коли побачили, де ми сьогодні пишемо. А рідко Гаврилюк козак буває в барах, правда? Ну так, да, трошки є, звісно. Ви будете чай пити? Ну, ясне діло. Так, чи щось міцненьке? Ні, ми домовилися, що я буду пити чай, ага, і добре. Нічого міцненьке я не п'ю. З ким домовилися зі мною? З ким я домовився? Окей, жарти жартами. Знаєте, я дивилася на вас і все думала, як така чиста і чесна людина затисалася в лаві тих, кого називають найбільшими корупціонерами в цій країні, я маю на увазі нашу Верховну Раду. Верховну Раду. Як я там записався? Давайте ми почнемо з того, як я туди попав. Так. Туди я попав, я не знаю, якось випадково. Я не знаю, як мені так повезло, не кожній людині може це вести, бо зато мені повезло і мене люди почали узнавати, що така подія сталася на Майдані. Після Майдану я був пішов на схід, а до мене мої друзі, якими я познайомився на Майдані, прийшли до мене і кажуть, слухай, Михайло, а пора би воювати, кажу, у нас є два фронти. Один тут, де ти зараз знаходишся, а один – це Верховна Рада. Кажуть, ну, у Верховній Раді внутрішній ворог, і треба і там розбиратися. Кажуть, ні, я там нічого не шарю, я нічого там не знаю, чого я туди буду. Коротше, одним словом, вони мене переконали все-таки зайти у Верховну Раду. До речі, чому це саме Народний фронт? Ми приходили до Пасхаладзе, з ними спілкувалися, він туди набирав, він сказав, ні, там усе зайняті місця, і взагалі... Ну, таким чином нас відчили. Ну, відчили, так відчили. От. І я не знаю, як це все відбулося. Зустрілися ми з командою Народного фронту. Uh-huh. От. І Народний фронт каже, у нас є одне місце, з якого ви можете піти мажоритарником депутатом. Це 95-й округ, це Києво-Святошинський район. От ви з Києво-Святошинського району можете і балотіруватися. Тобто це було не принципово потрапити в Народний фронт? Скоріше всього, що це був квиток стати депутатом. Uh-huh. От. Дали мені найтяжкий округ, це 95-й Києво-Святошинський, там проти мене були люди, які боролися проти мене, це люди багаті, з статками, з усім, а я бідний, що я маю. От, ну, все-таки, я не знаю, яким чудом, але все-таки ми тих людей з грошми не перемогли у них. І в даний момент став я народним депутатом. Що забув Гаврилюк за ці на всі питання по своєму 95-му окрузі я дам відповідь. Може, я і мало забив. Якщо у двох словах сказати, у мене є вже 6 папок отакій товщиною, і там аркуш 25, ну, там все повністю заповнено, сторінка в сторінка, сторінка в сторінка, десь, може, звернення людей,
звернення людей. Десь може до 5, а може і більше тисяч. Я допомагаю кожній людині, яка до мене звертається, бо ви чули, що ходять такі чутки, що щоб депутатам до депутата звернулася людина, і щоб людина, і щоб депутат зробив звернення до того або до іншого міністерства, або до того, або іншого правління, треба йому віддати або 5, або 10 тисяч доларів. Ну, ви чули, mm-hmm. да, такі служки ходять. А вам пропонують гроші за те, ні, ніхто мені нічого не пропонує. І, ну, в даний момент до мене люди зверталися і багаті, і бідні, щоб там знайти правду в тій або іншій ситуації. Ви допомагаєте? Я допомагаю, і це все складаю. І я думаю, що ще чуть-чуть я прозвітую перед людьми, mm-hmm. що я зробив, якщо їм буде це цікаво. Ви згадали на початку про те славнозвісне відео, та, яке фактично, будемо відвертими, склало прохідний квиток і до Народного фронту, і до любові глядачів. На даний момент жоден із цих покидьків, які були тоді на Майдані, цей 10-градусний татом мороз, вони не сидять. Як вам, як народному депутату, дивитися на всю цю ганьбу, яка відбувається, із людьми, які вбивали на Майдані, катували, і зараз вони на волі? Важко мені на це дивитися, якщо так розібратися. Мені дуже важко на те дивитися. І в цьому всьому я звинувачую нашу діяльність прокуратури, нашу діяльність суддів, нашу діяльність міліції. Нема волі, нема бажання. Була би воля, було би бажання, можна було би всіх притягнути до відповідальності. Як думаєте, чому так? Кому це вигідно? Аби так відбувалося? Кому це вигідно? Мені здається, що в цих розстрілах, які відбувалися на Майдані, і це, що зараз відбувається, багато є ще політиків, багато ще є депутатів, які знаходяться у Верховній Раді, які це кришують. З вашої фракції в тому числі? З моєї фракції я не буду називати, але є в мене підозри, угу. є в мене підозри, що вони теж є. Що вони теж є, бо підсовували мені деякі документи, бо я так люблю деколи підписувати, не читаючи. А мені там подавав один депутат, а ще каже, слухай, Михайло, ти перед тим, як підписати, ти подивись, що там пишуть. Я взяв отак бігом пробіг і дивився, ага, з тим-то чувачком, який вбивав наших українців, який вбивав наш народ, мені хочу з ним зараз мирову підписати, щоб я з ним домовився і бути у нас мирова. Зараз у нас новий прем'єр Арсеній Яценюк вже не при посаді. Як ви оцінюєте це, як позитивний крок чи негативний? Арсеній Яценюк молодець, він почав реформи. Реформи, які були потрібні нашій країні, але він не довів їх до кінця. Простий народ цього не відчув. Uh-huh. Якби це простий народ лиш відчув повищення зарплат, повищення цих самих тарифів і тяжість життя, почувствував наш народ. А легше, що світ життя цього вони нічого не почувствували. Ну, ви кажете, що зараз нема за що промонтувати машину, на які ви їдете на схід? Так, бо всі гроші, які були, ми ціленаправленно відправляємо на схід. Да, зараз, в даний момент, ми опять звертаємося до людей. От нещодавно нас поламалася наша кляча. Угу. Ну, ми так називаємо машину клячою, бо вона дуже старенька, і кожен раз вона ламається у нас. Угу. От, ми шукали 5 тисяч гривень для того, щоб її зремонтувати, щоб вона сьогодні мала поїхати опять туди. Ну, не простіше звернутися до ваших колег з Верховної Ради, які здебільшого є мільйонерами, і сказати, хлопці, 5 тисяч, це ж вам на каву сходити в найближчий ресторан від Верховної Ради. І на рахунок цих людей я хочу сказати, чим багатіша людина, тим вона жадніша, тим вона скупіша, вона не дасть ні копійки. А допомагає з більшіства, допомагають люди бідні, найбідніші. От я знаю одну жіночку, так. Вона має 5 дітей. Вона має 5 дітей, має чоловіка. От вони працюють. Вона з дітьми, а чоловік там працює. Uh-huh. І дивіться, що відбувається. Одежа, з яких виросли діти вже ці, вона бере цю одежу, здає в комісіонні магазини. Комісіонні ці магазини вони приймають, продають і її вивертають кошти. І замість того, щоб ці кошти вона далі купила цій дитині одежу свою, вона бере і віддає на армію. Я їй кажу, ну що ти робиш? І Мар'яна звати, я їй говорю, Мар'яша. От я їй кажу, ну що ти робиш? Тебе є кому годувати? Куди ти кошти віддаєш? Ну, каже, а вона мені каже, якщо я не буду допомагати армії, то те зло, що там у нас є, воно прийде до нас додому і забере те, що я маю навіть останнє. Як ви взагалі асимілювалися чи ні серед тих всіх, хто має гроші, але не має серця?
цирку під куполом, як називають його багато тих, хто має до нього пряме відношення. Я, знаєте, є така тваринка, яка називається носорогом. Угу. Ага. Вона бачить ціль і не бачить преград. Це про вас? Це про нас. Яка ваша ціль? Яка моя ціль? Поміняти щось у нашій країні, щоб наші люди з полегшенням могли здихнути і щоб легше було їм жити. Це щось, воно має конкретне значення? В чому ви вважаєте ви сильні змінити у Верховній Раді? В чому я сильний в даний момент? В даний момент зробити реформи. Щоб ці реформи почали робити. Ми знаємо, що треба реформи. Перші – це прокуратурі, треба реформи у суддів. Я знаю, що у вас є син, так? Скільки йому років? Моя родина. Дуже цікаве запитання. Розкажіть, хто ці люди? Хорошо, я розкажу, починаючи багато років назад. Це років, може, вже 12. Я був одружений, я мав сім'ю, я мав жінку, у нас народився син. Але така ситуація в нашій країні сталася, що мені прийшлося десь їхати по заробіткам, заробляти кошти. Я не весь час знаходився вдома. Я знаю, що ви працювали в Росії. Так, я їздив і туди, все правильно, бо треба було десь піти, заробити кошти і прокормити сім'ю. Кінечний результат. Ці заробітки ні до чого хорошого не привели. Вони лише привели до розводу і до розпаду сім'ї. А чому так? Я себе виновлю, я винуватий в всіх бідах, бо я не хороший. Чим же ви не хороший? Ваш козак говорив. То що й козак. Якщо чесно, чому так сталося? Я би не хотів на рахунок цього говорити, я знаю, що то я винен. Я знаю, що я винен за те, що розпалася сім'я. Я нікого більше не хочу звинувачити, бо в першу чергу... Ви зраджували своїй дружині? Ну, ж не буду розказати на телекамеру, що я робив. Ну, дійсно. А це тільки жінок, які дописують нам у Фейсбуці про те, який ви є. Мудрий, щирий, справжній, будуть розчаровані. Так що все правильно. Так що нічого такого страшного не сталося, але найголовніше, що в даний момент сім'я... Так, я з сином спілкуюся, я сину допомагаю. Так що від сім'ї я не, від сина я не відказ, з мамою, якщо не склалося, нічого страшного. Зрозуміло. У нас є запитання від глядачів? Ага, задавайте. Ясне діло, якщо треба, звісно, відповідаю. Отже, перше запитання. Ви могли б стати депутатом, якби не відео знущань над вами? Ви знаєте, що ніхто не може стати. Бачите, якби мене не показали по телебаченню, я би теж не став депутатом, бо я би не мав узнаваємості, і ніхто би про мене не знав. Як ви ставитесь до того, що кожен охоче може побачити вас оголеним на Ютубі? Вас це якось зачіпає? Цікаве запитання таке. Воно, звісно, зачіпає мене. Зачіпає, бо наготу свою показувати народу, це не є правильно. А з другої сторони, маю багато жіночого полу поклонників. Ви серйозно? Слухайте, а зараз ви маєте дівчину в серці? Так, маю. Маєте? Так. Це не помічниця? Як ви могли побувати? Ні, чому? Вона чарівна. Дуже чарівна. У мене моя принцеса серця теж чарівненька. Так? Вона киянка? Ні, вона не киянка, вона сама з Коломиї. Тут в Києві живе чи? Вона живе, вчиться. На мене ще молоденька? Учениця. Дуже молода. Учениця чи студентка? Студентка. Не лякай мене, будь ласка. Я її люблю називати школьницею, вона при цим дуже нервується. Яка я тобі школьниця? Я вже інститут закінчую, ти мені школьниця, школьниця. А чого так називаєте? Мені подобається. Вона дуже молодо виглядає. Їй буде 22 роки. Для мене це школьниця. Ваші 36 вам? Напевно, так і є. Окей, на що ви будете витрачати збільшену втричі зарплату народного депутата? На що? Такі як плани. Зараз візьму ще пару помічників, які мені потрібні і необхідні. Безкоштовно в нас працювати ніхто не буде. Кожна людина хоче за свою роботу отримувати кошти. Я буду ділитися своєю зарплатою. Вам буває соромно дивитися власні інтерв'ю?
Да, буває деколи. Да, буває деколи, що думаю, блін, тут можна було би сказати якось красивіще, якось тут можна було би так відійти, або ще, а тут я щось трошки неправильно щось розумів і почав заїкатися, почав обдумувати. Да, буває. Але ви займаєтесь, працюєте над собою, або виглядати гідніше? Працюю над собою. Ну, працюю трошки, небагато, але працюю. Освіту хочете мати вищу? Ну, і зараз у Верховній Раді, що не отримую, як ви думаєте, знаходячи у Верховній Раді, і те, що я зараз роблю, це дуже велика освіта. Ні в одній школі тебе такого не навчають. Думаєте, це може компенсувати, які знання, які дають вищих навчальних закладах? Я думаю, так. Да. За що вам востаннє пропонували хабар? Мені хабар? Так. Хабар. Дуже цікаво. Якщо не називати хабар, запропонували хабар мені, коли це ще було на Майдані, коли у нас відбувалися президентські вибори. Угу. О, до мене підходила парочка, я того не буду їх називати, бо я не хочу цього. От, підходили до мене три партії підходили, які відвігали своїх кандидатів, предлагали мені дуже багато грошей задля того, щоб я з їхнім кандидатом у президенти поїздив по країні і почав ішов по піару і порозказував, який він молодець, скільки він зробив для нашої держави. Слава йому, якби не він, значить би революцію не перемогли. Оці слова я повинен був ходити з тим і розказувати, прославляти його, який він мав бути молодець. Ви цього не зробили? Ну я ж ніде не з одним президентом не був, і по телебаченням мене ніде не показували. Про що з це говорить? З кандидатом. Про що це говорить? Про те, що я відмовився. Все правильно. Молодчина. Тепер у нас такі маленькі для вас, ну я не знаю, як це назвати, таке тестування, так? Воно стосується тих ряду законопроєктів, які у Верховній Раді за вашою так само участю були в розгляді, і деякі в першому читанні були затверджені. Отже, ініціатором якого із цих законів ви були? Перший – про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо гуманітарної допомоги в кризових ситуаціях. Другий – про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. І третій – про запровадження санкцій проти компаній-імпортерів нафти. Перший – про внесення змін до Кримінального кодексу. No. Ні. Другий – про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. А, може, я там був якимось співавтором або... Можливо. Запропонований вам законопроект додає чи виключає норму про те, що земельні ділянки для ведення фермерського господарства передаються громадянам України у власність і надаються в оренду із земель державної або комунальної власності. Виключає? Що виключаємо? Норму про те, що земельні ділянки для ведення фермерського господарства передають громадянам України власність і надаються в оренду із земель державної або комунальної власності. Ні, ми не виключаємо, це можна виключати. Треба давати людям земельку, все треба, нехай люди роблять, коли б здоров'я було в них то все робити. Тобто виключає чи не виключає? Не виключає. Угу. Виключає. Ви думаєте, виключає? Так. А що? Ну, тому що так звучить законопроект. Третій пункт. Платникам транспортного податку є особи, що мають зареєстровані за ними автомобілі чи зареєстровані власні автомобілі? Ще раз повторити. Платниками транспортного податку є особи, що мають зареєстровані за ними автомобілі чи зареєстровані власні автомобілі? Зареєстровані за ними автомобілі. Правильно. Які санкції проти Роснафти ви плануєте ввести у вашому проєкті постанови про запровадження санкцій від 18 січня 2016 року? Тут без варіантів, просто до вас запитання. Запитання, так? Да? Так. Які санкції проти Роснафти? Які санкції? Санкції, щоб вони не могли вести торгівлю у нас на Україні. А саме, точніше? І постачати свою нафточку нам. Точніше не можете сказати? Точніше не можна. Ну, я вам нагадаю, блокувати активи в Україні, забезпечити повне припинення транзиту вантажів і провести позапланову перевірку діяльності дочірніх компаній. Ну, це літературною мовою сказано так, щоб наш народ зрозумів більш подробніше. То ви спростили? Так, да, я спростив, все правильно. Номер 5. Скільки років ув'язнення дають за хабарництво? Це теж у вашому законопроєкті ви там пропонуєте. Ми пропонуємо за хабарництво.
Що ми пропонуємо? Я вам нагадаю проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо боротьби з хабарництвом. І з хабарництвом. Ми щось пропонуємо від 3 років і вище. А зараз 5-10, а ви пропонуєте 10-15. 10-15. Так. Тепер взагалі бомба. Точно запам'ятав. Взагалі бомба. Я вам дуже дякую за цю розмову. Знаєте, незважаючи на те, що дійсно ви не до кінця розумієтесь, напевно, на тих законах, до яких, власне, маєте відношення в співавторстві, у вас є те, чого ну дуже рідко зустрінеш у Верховній Раді, саме тому вас називають білою вороною. Це чесність, відкритість і та правда, до якої, мені здається, треба ще багато-багато рости наших народних депутатів. Я дякую, що ви до нас прийшли. Рада була вас бачити. Я вам дуже дякую. У мене все. Будьте справжніми. Дякую Шутерсу за гостинність. До зустрічі наступного тижня. Спонсор показу – Snack & Lavash Chips. Новий тренд смачного задоволення.